До оперативної ситуації неспокійною ця ніч була для півдня України, на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. Повітряні тривоги лунали не раз. Повітряні сили ЗСУ повідомляли про атаки шахедів із боку Росії та їхній рух по гирлу Дунаю в напрямку Ізмаїла та Рені. А тим часом долучаємо до розмови речника ВМС Збройних сил України, капітана третього ранку Дмитра Плетенчука. Вітаємо вас, пане Дмитро. Доброго ранку, пане Дмитре. Давайте розпочнемо з останньої атаки, яка відбулася на Одещину. Що відомо вам, що відомо військово-морським силам і яка загроза нині існує для інфраструктури портової? Насправді, обираючи поміж нанесенням вогневих вражень безпосередньо по цивільним суднам в морі і портам, з точки зору логіки, звісно, росіянам легше наносити вогневі враження безпосередньо по портам, тому що все ж таки судна, вони мають приналежність до інших країн, і це може мати негативні наслідки. Тобто це є один з елементів спроб економічної блокади нашої країни з боку росіян. Тобто атакували, ми розуміємо, деякі судна, які стояли там в портах, чи ні? Чи що можете підтвердити? Подробиці з цього приводу ще відбуваються, і згодом ця інформація в повному об'ємі буде відповідною структурою вже надана у медіапросторі. Сьогодні з'явились самого ранку, з'явилися ексклюзивні кадри, які опублікувала CNN. Це атака українських морських дронів на Керченський міст. Ми про використання дронів українських саме надводних чули від початку цих атак на Керченський міст, але побачили це відео вперше. Хочеться почути вашу думку з приводу того, що ми побачили. Наскільки дійсно такі дрони і їх використання є унікальною українською розробкою? І чи є у Росії інструменти протидії цьому у вигляді якогось ефективного засобу? Як ми бачимо, навколо так званого Керченського мосту, цієї незаконної пробудови, посилено заходи безпеки з боку Російської Федерації, посилено відчутно, якщо зазвичай ми там спостерігали від 1 до 3 одиниць прикордонних кораблів, то зараз менше 10 їх там не буває взагалі. І з півночі від мосту, і з півдня вони його оточили своїми прикордонними кораблями, а також кораблями воєнно-морського флоту Російської Федерації. Станом на зараз там перебуває 8 кораблів, 6 катерів прикордонної служби Російської Федерації. І в такий спосіб вони намагаються протидіяти, звісно. Так само вони застосовують вогневі загородження і інші засоби. Але, як ми бачимо, щось пішло не так, як в таких ситуаціях кажуть. І відповідно, наслідки цього інциденту вони мають і зараз. Міст фактично працює у реверсному режимі, працює лише одна половина автомагістралі, залізниця ще працює. Тому сказати, що це панацея, складно, тим не менш. Ми бачимо, що інциденти на цьому мосту відбуваються періодично і впевнений, допоки ця прибудова буде існувати, ці інциденти будуть продовжуватися. А наскільки для російського флоту поява України на цих дронів і нанесення ними ударів по російських кораблях дійсно вибила їх позиції в морі? Чи дійсно для них це виявилось таким фактором, який вони не могли передбачити, і це значно послабило їх флот? Чи вони зараз його просто тримають подалі від берегів, якось захистили і вже не сприймають наші морські дрони як реальну загрозу? Росіян взагалі з передбаченням досить складно, в принципі. Що стосується наслідків, так, в результаті цих подій вони стали триматися подалі від основної своєї морської бази. Нагадую, що в Чорному морі Севастополь є основною морською базою Чорноморського флоту, і друга база – це Новоросійськ. І зараз вони тримаються якомога ближче до своїх офіційно визнаних берегів, тобто у північно-східній частині Чорного моря. Тому так, це впливає, зайвий раз не виходять в ті ділянки моря, де можуть отримати якісь пошкодження. І це помітно. Пане Дмитре, сьогодні з'явилися кадри нові, фактично, піратства Російської Федерації у Чорному морі. Вони спробували захопити цивільне судно турецьке з
також з екіпажем. Весь світ побачив дії Росії в Чорному морі. Що вам відомо про цей інцидент? Які дані на сьогодні зібрали Військово-морські сили України? Насправді, всі обставини цього інциденту ще досі з'ясовуються, тому що вірити заявам Міністерства оборони, так званої Російської Федерації, ми не можемо. Збираємо по факту, бачимо заяву нашого Міністерства закордонних справ, як адекватну реакцію на цей випадок, бачимо заяви наших партнерів, і, відповідно, світ має зробити висновки. Ця подія відбувалася поза виключної морської економічної зони України, тим не менш, це так само впливає на наш експорт. Принагідно нагадую, що морські шляхи для України є основним експортно-імпортним каналом. Це 90%. І, відповідно, для нас переоцінити важливість моря, в принципі, неможливо. Тому так, впевнені, реакція буде і надалі. І це черговий акт з боку росіян, яким вони намагається довести своє примарне панування в акваторії Чорного моря. Проте військово-морські сили продовжують робити свою справу, і цьому пануванню не буде. А от з точки зору морського права, наскільки є законними дії Росії, тому що відео, яке от ми зараз бачили, воно в тому числі оприлюднено з бодікамер російських військових, і ми розуміємо, що воно було злито в тому числі і з боку росіян, не лише з корабельних камер ми побачили це відео. Навіщо Росія це зробила, якщо ці дії вже викликали бурхливу реакцію міжнародної спільноти? Наскільки це реально вписується в морське право? Чи можуть вони, оголосивши там частину моря, зону ведення бойових дій, проводити такі перевірки, такі операції? Чи це більше психологічний, політичний тиск? З точки зору закону, як ви оцінюєте? З точки зору, наприклад, конвенції ООН щодо морського права, це є суцільні порушення. Не оголошувалося ніяких операцій, і тим більше мандату на це вони не мають. Відповідно, це чергове свавілля з боку Російської Федерації, і не більше. Вони себе чомусь вирішили призначити якимось жандармом Чорного моря, але при цьому, знаєте, жандарм, він неупереджений. Тут є виключно зона інтересів Росії, і вони в такий спосіб намагаються саме свої інтереси геополітичні просувати вже на весь простір Чорного моря. А які класи кораблів Росія сьогодні намагається використовувати в Чорному морі, використовує? Фактично всі наявні. Це і корвети, і фрегати, і малі ракетні кораблі, з яких вони періодично запускають калібри. Це підводні човни різних проєктів. Великі десантні кораблі. Варіантів насправді багато. Все, що в них є в Чорному морі. А навіщо десантні вони виводять кораблі? Яка мета? Насправді існують різні задачі. Це як військова бойові задачі, це і охорона моря, ділянки своїх портів. Тому вони можуть використовувати якісь поточні задачі, і для цього, в принципі, їх можна використовувати. Враховуючи те, що іншого призначення вони в Чорному морі не зайшли, вони великі десантні кораблі взагалі використовували в якості паромів досить довго. І враховуючи їхню кількість в Чорному морі, а нагадую, їх було 7, перед початком повномасштабного загнали ще 6, іншого призначення, окрім як в такий побутовий спосіб, зараз для них просто не було. Тому застосовуйте, що є. А чи присутні на сьогодні в Чорному морі військові кораблі інших країн, зокрема Туреччини, в якій кількості вони присутні, які місії вони виконують? Тому що дійсно ви дуже влучно підмітили, що Росія сама себе призначила жандармом Чорного моря, проводить зухвалі дії. Чи присутні флоти військові інших країн, які б в разі потреби могли б якось вгамувати це бажання Росії контролювати море одноосібно? Взагалі, Чорне море є морем спільного користування. Там є як мінімум три країни НАТО: це Румунія, Болгарія і Турецька Республіка, відповідно, які мають свої флоти в цьому морі. Так само є Грузія, ну і, на жаль, Росія. Тому, звісно, і флоти інших країн там присутні. Проте коментувати їхню діяльність наразі я не можу. На сьогодні давайте і завершимо актуальну ситуацію. На 16 серпня яка ситуація в Чорному морі? Кількість бойових кораблів Росія збільшила або зменшила їхню присутність? Чи може вона готуватися до нових ракетних ударів?
Зараз носіїв в морі не спостерігається, тим не менш в пунктах базування ми бачимо кілька одиниць, які можуть бути споряджені. Мова про 3 одиниці. Перебуває бойовий корабль зараз 7, а безпосередньо в морі в Азові один корабель. Але на сьогодні це не є головною новиною. Сьогодні вперше по безпечному коридору, який по найбезпечнішому маршруту, який ми бачимо, вперше було відправлено судно, яке знаходилося тут від початку повномасштабного вторгнення, і зараз це судно цивільне здійснює прохід для того, щоб вийти з акваторії Чорного моря. Ми багато чули про таке теж зухвале мінування Росією акваторії Чорного моря, про те, що ці міни становлять таку небезпеку для всіх країн, які користуються цим морем. Розкажіть, будь ласка, про специфіку морського мінування, чому ці міни небезпечні, і чи дійсно Росія настільки масштабно мінує проходи по морю, так як ми вже бачимо, як вона робить це на сухопутній території захопленої частини України? Насправді так, росіяни використовували мінування акваторії для того, щоб забезпечити деякі моменти щодо власної безпеки, для того, щоб нам перешкоджати в нашій діяльності. Відповідно, морські міни, вони зазвичай якірні, але, як показує практика, через негоду досить часто ці міни можуть зривати з якорів, і відповідно вони починають рейхувати акваторію. Враховуючи те, що течія в Чорному морі, вони, то відповідно, починаючи від нашого південного узбережжя, вони починають рухатися в бік румунських територіальних вод, потім Болгарії, Босфор, Турецька республіка, і так по колу. Тому так, цим може виникати проблема. Окрім того, періодично вони використовують і дрейфуючі міни, відправляючи фактично відповідь плавання. Серед важливого є те, що вони дуже часто застосовують застарілі зразки озброєння мінного. Тобто це міни вироблені у 60-70-ті роки ще в Радянському Союзі. Тому, відповідно, від них можна очікувати чого завгодно. Іншим важливим моментом так само є використання захоплених під час анексії Криму мін, які номенклатурно можуть рахуватися українськими, але вони їх використовують для провокацій так само. Наприклад, кілька тижнів тому перебувало 2 кораблі біля узбережжя фактично Румунії і Болгарії, і достеменно невідомо, що саме вони там робили. Тому так, міна небезпека в Чорному морі присутня і ініційована вона саме російською стороною. Окрім того, не забуваємо про підрив російської ГЕС росіянами, внаслідок чого в Чорне море великою водою було винесено як і якірні військові міни, так і звичайні боєприпаси, протипіхотні міни і протидесантні, які так само зараз в акваторії. Ну так, і вчора ми бачили кадри, як біля румунського узбережжя знешкоджували якраз міни, які прибили туди. Все це наслідки російської агресії. Дякуємо, що долучилися. Дмитро Плетенчук був разом з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу.